Вже другий ранок під стінами міської ради збираються підприємці. Кажуть, не знають, що робити з товаром, який зіпсується, поки ринки закриті. Та не розуміють, чому супермаркетам торгівля дозволена. Та нам не дають працювати, нас просто закрили. Чому закрили ринки міста Запорожжя? Чому працюють всі супермаркети? Коронавірус – просто хороша причина закрити ринки. Все. Будьте цивільно відповідальними. В державі карантин. Поліцейські пояснюють мітингувальникам, що уряд запровадив карантин по всій країні. Зараз призупинили роботу не лише ринки, а й магазини одягу, побутової техніки, сувенірів, кафе, ресторани, розважальні та спортивні заклади. Забороняється на час карантину і проведення масових зібрань, які можуть сприяти поширенню коронавірусу. За порушення чинних обмежень передбачена адміністративна чи навіть кримінальна відповідальність. Зараз ваше зібрання відповідно до чинного законодавства є незаконним. Тобто попереджую, будь ласка, всіх, зробіть висновки з мого попередження і розійдіться. Сьогодні поліцейські не застосували заходи примусового характеру з метою дотримання вимог карантину. Чи не востаннє намагалися переконати кожного з мітингарів змінити ставлення до проблеми поширення коронавірусу. Я говорю людям правду, ми не можемо знаходитись вдома, швидка не може знаходитись вдома, МНС не може знаходитись вдома. Ви можете цей період карантину знаходитись вдома. І тут дуже погано, що кожен недооцінює свою роль у суспільстві. Тому що це не є правильно, кожен десь може бути збудником. Але не можна так легковажно ставитися до цього. Після кількох годин спілкування з підприємцями, поліції вдалося вмовити учасників заходу не перекривати дороги. Простоявши 3 години, мітингарі розійшлися, але не надто охоче. Перед цим встигли передати до міськради лист звернення зі своїми вимогами та повідомити, що попри карантинні заборони, планують продовжити акції незгоди. Яна Потоцька, Володимир Кіт, телеканал Z.